Маємо вбудований тен, маємо вбудовану помпу, яка качає антифриз, двойний захист від перегріву, такий кабельочок гарної якості з хорошим січенням, плюс кріплення. Це у нас іде трьошка, 1300 гривень від 2,5 об'єму двигунів, підігріває тосол в вашому автомобілі або антифриз, ганяє по кругу помпочка антифриз, перегріває ваш двигун, пічечка гріє зразу гарячим, плюс антивигун заводиться легше. Якщо особливо в тебе дизель і важко заводиться в зимню погоду, в холод, ставиш собі за 1300 гривень всього і насолоджуєшся використанням. Висилаємо по всій Україні без предоплати. Інтернет-магазин Болгарка замовляє Лунфей, оригінал, продали більше 1000 штук.